Чому турецьку королеву краси запроторили до в'язниці та як у США святкують день народження Мікі Мауса? Про це та інше у нашому огляді. Королева Євразії 2016, турецька модель Сібел Теміраль потрапила у в'язницю. Виявилося, що 25-річна красуня причетна до викрадення бізнесмена. Після знайомства в інтернеті вона запропонувала йому зустрітися. А коли ж він приїхав за вказаною адресою, на нього вже чекали 5 бандитів. Вони побили підприємця і вимагали гроші. Той заплатив та після звільнення звернувся до поліції. Усіх членів угруповання затримали. Теміраль визнала свою провину і тепер проведе за ґратами 13 років. Осяяні ліхтарями будинки, молитовні церемонії, свічки та феєрверки. У Індії розпочався фестиваль вогнів Дівалі. Щоосені в країні святкують перемогу світла над темрявою, добра над злом. Індійці запалюють ліхтарі, запускають феєрверки, дарують рідним солодощі, а також ретельно прибирають оселі та відчиняють вікна й двері, чекають на прихід богів. У Дональда Трампа новий конфлікт із пресою. Білий дім позбавив акредитації журналіста CNN. На прес-конференції після завершення проміжних виборів до Конгресу американського президента роздратувала кілька гострих запитань від Джима Акости. Після суперечки щодо міграційної політики та ймовірного втручання Росії у вибори 2016 року, Трамп попросив журналіста віддати мікрофон. Той відмовився. За це господар Білого дому публічно назвав Акосту грубіяном. Майже 250 нових боїнгів можуть мати фатальну несправність. Після авіакатастрофи літака в Індонезії компанія-виробник вирішила надіслати операторам попередження про можливі технічні негаразди. Йдеться про нові моделі Boeing 737 Max. У них датчик контролю польоту може видавати хибні показники. Інформація з бортового самописця розбитого лайнера підтвердила, в літака були некоректні дані про швидкість та висоту. Мікі Маусу 90. З цієї нагоди компанія Дісней відкрила в Нью-Йорку виставку, присвячену відомому мультиплікаційному персонажу. Експозиція розповідає про життя і пригоди популярного мишеняти та його друзів. Відвідувачі можуть подивитися перші мультики про Мікі Мауса, сфотографуватися біля оригінальних стендів та навіть скуштувати морозиво, створено спеціально за нагоди свята.